Цього разу наша знімальна група вирушила у магазин «Добрий господар» у Кам'янське. І не пошкодувала. Експозиції стендів, які зазвичай мають однаковий фірмовий вигляд у всіх магазинах дилерської мережі, у кам'янчан змінилися з минулого року. Тут на кожному кроці новинки. Не просто поодинокі, а цілими лінійками. Розширився асортимент акумуляторної техніки. До компанії ланцюгових пил, повітродувки та ножиць приєдналися висоторіз та мотокоса. Мийки високого тиску компакт-класу також зазнали змін. Восени минулого року повністю оновився дизайн модельного ряду. З'явився такий корисний доп для комфортного зберігання електрокабелів. Компанія «Андреас Штіль» не зупиняється у своєму прагненні до вдосконаленості. Як бачимо, навіть тих моделей, що вже існують і завоювали довіру користувачів. А купівля фірмової техніки офіційного дилера обіцяє ще й приємні бонуси. З 1 лютого до 31 березня, наприклад, оновлені мині-мийки, бензинові оприскувачі та потужні культиватори можна придбати зі знижкою 10%. Той, хто стежить за інноваціями у галузі технічних пристроїв, знає, що компанія «Андреас Штіль» у 2019 році планувала відмовитися від торговельної марки «Вікінг» і інтегрувати цю продукцію у бренд «Штіль». Так і сталося, і ось доказ. У магазині «Добрий господар» у Кам'янському ви можете не лише побачити, а й придбати аератор в оновленому дизайні ще й за акційною ціною. Якщо у вас велика площа газону, то доцільніше придивитися до бензинової новинки сезону RL540 шириною захвату 38 см. 7 фіксованих подвійних ножів з 14 гострими лезами миттєво видалять мох, стару траву і забезпечать доступ повітря до коренів газону. У комплектації електричного аератора, окрім ножів, є ще такий валик з пружинними зубцями, які допомагають видаляти залежалий мох і дернину, не розрізаючи коріння трави. Легкий, але міцний полімерний корпус, зручне керування, тихий економічний двигун. Прекрасний вибір для ефективного очищення невеличких за площею газонів. Мабуть, це той рідкісний випадок свого роду віхови, коли можна придбати одну й ту саму модель, але різного кольору під різним брендом. Варто сказати, що ребрендинг торкнувся лише зовнішнього вигляду пристроїв. Гарантійні зобов'язування, запасні частини, сервісне обслуговування залишаються незмінними. Ви можете і надалі покладатися на перевірені часом послуги офіційного дилера – магазину «Добрий господар».